У Тернополі вшанували пам'ять письменника, культурно-громадського діяча Богдана Лепкого. З нагоди його 150-річчя в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Недомовлене слово». Тут представлені матеріали, які відображають життєвий та творчий шлях Богдана Лепкого. Деякі з них в експозиції вперше, розповіла науковиця музею Марія Луцька. Особливої уваги заслуговує книга «Не вбивай Богдана Лепкого», видана в Берліні в 1926 року. Це книга із бібліотеки Леся Курбаса. От до вашої уваги представлена якраз картина живописна, портрет Богдана Лепкого, автор Ткачик. Також дуже цікава є картина «Дитячими стежами Богдана Лепкого», також авторство Богдана Ткачика. Представлено роботи Степана Мамчура, це є портрет Богдана Левка Лепкого і батьків Сильвестра і Домни Лепких. Також ще Миколи Лепкого, ще одного брата Богдана. На виставці експонується фотосвітлина, де зображено Богдан Лепкий серед гімназистів у місті Кременці. Це фотосвітлина 30-х років. Богдан Лепкий більшу частину свого життя проживав за кордоном. І коли він приїжджав на Україну, він зустрічався із гімназистами, учнями. Як педагог він любив вчити, він любив прищеплювати учням, студентам любов до України, до української мови. Богдан Лепкий народився 9 листопада 1872 року в селі Кроголець Чортківського району у родині сільського священника Сильвестра Лепкого. Людини освіченої, визначного громадського та культурного діяча. Про це розповів доктор богослов'я Євген Кобильник. Отець Сильвестр володів 10 мовами. Він засновував просвіти. Він є один із перших, хто в Галичині пропагує оцю ідею українства. Тому що знаємо, що в ті часи в Галичині була досить поширена ідея москвофільства. І на протидії москвофільства отець Сильвестр Лепкий провадить ідею українства. І справді в родині такого святого, свідомого українця можуть народитися свідомі нащадки, свідомі українці, які будуть нести в цей світ те, власне, що за що ми сьогодні боремося у цій війні. Пісню на вірші Богдана Лепкого «Журавлі» виконують семінаристи Вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Лишуть кров, чужині кров. Також семінаристи виконали стрілецьку пісню «Ой, у лузі червона калина». Марширують наші добровольці у кривавий там. На конференцію з нагоди 150-річчя Богдана Лепкого прийшов Олег Тернопільський. Майже 30 років він працював директором школи номер 14 імені Богдана Лепкого. Ми робили все, щоб його творчість діти знали, вивчали. Багато думали над тим, як розповсюджувати творчість Богдана Лепкого. Але мені здається, що все-таки Міністерство освіти якось байдуже відноситься до цього. Бо зараз не читати Лепкого і не вивчати його творчість – ганьба. Треба робити все, щоб творчість Богдана Лепкого, як і інших таких, зокрема Самчука, і ряд вводити в програму і вивчати їх. Науковиця краєзнавчого музею Наталія Чеканова каже. Коли ми просто в оглядовій екскурсії чи у спілкуванні з учнями, студентами говоримо, Богдан Лепкий – це така наша знакова особистість, це такий наш український письменник. І що ви знаєте про Богдана Лепкого? А вони не знають, що писав, чим займався. Таким чином ми долучаємо студентів, учнів до творчості, щоб більше знали, щоб власне знали наших людей, тому що навіть дорослі люди, і оглядаючи нашу екскурсію чи спілкуючись десь, вони так конкретних таких речей про таких знаменитостей наших не знають. Виставка до 150-річчя Богдана Лепкого в обласному краєзнавчому музеї діятиме до кінця листопада, розповіла Наталія Чеканова. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.